Привет! Привет! Сегодня отмечают свой праздник представители одной из самых опасных и героических профессий. Так, и зараз ми з вами знаходимося на церемонії вручення найвищої нагороди в галузі журналістики – 10-му міжнародному конкурсі засобів масової інформації «Золоте перо». Нас уже ждуть! Ходімо! Партнер програми «Теравіва». Партнер програми – компанія «Мадонна». Каким, по-вашему, должен быть современный журналист, его образование, внешний вид? Я думаю, что тут нет никаких ограничений. Журналисты – это свободная профессия. Есть одни, которые пишут на заказ, а есть, которые пишут от чистого сердца. Поэтому, чтобы было побольше, кто пишет от чистого сердца, наверное, тогда в нашей журналистике станет намного чище, в политике еще чище. А во всем остальном, наверное, должно быть честь у журналиста. Тогда все будет хорошо. Каким вы видите будущее конкурса «Золотое перо»? О, у нас уже 10 лет наш конкурс. За 10 лет мы наградили, наверное, из 20 стран ближнего и дальнего зарубежья. Телеканалы России, Грузии, Азербайджана, Польши, Белоруссии, Германии, радио и так далее. Поэтому я думаю, что нам только развиваться, новые брать вершины и новые горизонты. Сегодня многие мировые звезды считают, что дети – это не помеха карьере. Не собираетесь ли вы пополнить ваше семейное положение? Пока что, честно говоря, нет. Но мысли меня не покидают о детях. А, скажем так, хотим мы троих. Недавно я созванивалась с Ирой Мерлени, да, олимпийской чемпионкой. Вот. И она говорит, вот только родила сына 3 месяца, как кормит грудью как раз, когда я с ней общаюсь. Она говорит, Наташа, тебе тоже пора. Я говорю, хорошо, Ира, буду стараться за тобой угнаться. Вот. Она говорит, я хочу 4. Я говорю, а мы хотим 3. Вот. То есть у нас разговоры постоянно о детях идут. Наталя, ты помітно змінила свій стиль. З ким зараз працюєш? Вау, дякую за компліменти. Тим більше від чарівних дівчат і дуже красивих. Це подвійно приємно чути. Працюємо з Ольгою Навроцькою, і сьогодні костюм від неї, власне, над образом і над новим моїм зовнішнім виглядом вона саме працювала. Щось намічається в моєму житті, але я поки що не можу сказати, чого я змінююсь і до чого ми готуємось. Я можу вгадати. Я знаю, що ти домовилася про співпрацю з російським композитором Віктором Дробишем і готуєшся до записання дуету з Авраамом Руссо. Збираєшся підкорювати Москву? Відповім таким чином. Дійсно, з Віктором Дробишем ми вже мали не одну зустріч. І буквально зараз я отримала смс, що він надіслав мені трек для прослуховування. Те, що ми будемо співпрацювати, дасть Бог, це буде. А стосовно Авраама Руссо, поки що не можу підтвердити, тому що ще є деякі деталі, яких, скажімо так, не вистачає для того, щоб сказати, що так. Що стосовно Росії, ви знаєте, не можна так обмежувати кордони, тому що моя творчість вже давно не має кордонів, і люди з Білорусі телефонують, просять диски купувати, з Польщі, в Голландії я виступала, у Франції, Англії і так далі, так далі. І скрізь є десь якийсь клуб шанувальників. Тому я вважаю, що якось обмежувати тільки однією Росією – ні. Краще хай це буде вся Європа, все СНГ, а через якийсь час весь світ.
Скажіть, а чи були якісь питання журналістів, які вас ставили в незручне становище? Ну, в самое неудобное положение нас ставит вопрос, как вы познакомились. Потому что нам задавали его такое количество раз, что недавно на съемке программы «15 минут до полуночи», да, диджей Пашин подарил нам визитки, на которых написано, как познакомились кролики. И с обратной стороны написано, как мы познакомились. Скажите, а у нас в Украине взагалі є існує журналістська етика? Журналист должен задавать тот вопрос, который его интересует. Единственное, как он классифицирует ответ и что он пишет в ответе. Потому что была когда-то, ну, жуткая совершенно, я рассказываю историю, что меня какой-то молодой человек спрашивает, а что вы сейчас читаете? Я говорю, вы знаете, это было достаточно давно, я говорю, вы знаете, очень люблю, вообще с детства любил фантастику, сейчас потянуло на что-то серьезное, сейчас читаю Гроссмана «Жизнь и судьба». Читаю потом в газете, мой ответ. Очень люблю фантастику, сейчас читаю Гроссмана «Жизнь и судьба». То есть, получается, не молодой человек, а я дебил, понимаете? Вы знаете, что касается журналистов, то очень много непрофессионалов работает. Это действительно так. За всю нашу карьеру вот в паре, пока мы работаем, я вам хочу сказать, если у нас было где-то 5-6 для нас интересных интервью, то больше не было. Как правило, это неинтересно, как правило, приходят неподготовленные, как правило, даже не знают, как кого звать, и так далее, и так далее, и так далее. Поэтому... Ну, а то, что фамилии путают, так да. Это до сих пор, в общем-то, уже... Ребята, у нас проще все, у нас кто длиннее, у того и фамилия длиннее, ну честно, хоть так не путайте. А что бы вы пожелали молодым начинающим журналистам? Много читать. И также много писать. Много писать и много-много учиться. Не только плохому, но и хорошему. Плохого очень много, а хорошего мало. Даже в плохом надо найти что-то хорошее. Обязательно надо находить хорошее. Обязательно. И стремиться к любви. Стремиться к чему-то такому хорошему, хорошему. К созиданию, да, а не к разрушению. К большому сожалению, у нас сейчас все направлено на разрушение. В любом случае нужно учиться профессии, потому что журналистика – это профессия, как любая другая, да, и расценивать это не как средство деньжат по-легкому срубить, да, а как профессию, в которую ты входишь на долгие годы. Вот тогда будет получаться интересно и качественно. Щойно проспівали пісню, яка нам особисто дуже подобається, «А ти найкраще з людей», так вона називається? Так? А хто є найкращими людьми у вашому житті? Знаєте, в житті кожного артиста, мабуть, найголовніші люди – це зрителі. Для мене так. Наверное, самые лучшие люди – это, во-первых, близкие, родные. Ну, у меня, по крайней мере, сразу ассоциация с родителями, потому что это те люди, которые подарили мне то самое прекрасное – это жизнь. И, конечно же, я присоединяюсь к словам Влада – это зритель. Сьогодні ми трошки говоримо про журналістику. Скажіть, чи достатньо в нашій країні професійних саме журналістів? Я столкнулся с проблемой журналистов, потому что я учился в институте журналистики. Я могу сказать, что дело даже не в самой культуре журналистики, а в кадрах, которые приходят в эту область. Мы должны повышать общий культурный уровень этих людей, делать более серьезным конкурс. И журналист – это все-таки призвание. Поэтому нужно внимательно следить за тем, кто попадает в эту область. Вот и все. Алеша, в одном из интервью ты сказала, что Евровидение – это нечестная вещь. Почему? Ну, если я не знаю, я не утверждаю это. Это только мое субъективное мнение, что, собственно, было в этом году очень явно показано, что это политический конкурс в первую очередь, потому что между странами происходят свои договоренности, каждый друг другу дает там баллы и так далее. То есть можно было угадать просто сколько кто кому даст баллов. Я считаю, что этот конкурс нужен, он очень профессионален, он высокого уровня, но
там есть, как, собственно, везде, во всей жизни, во всех делах, есть свои нюансы. А правду говорят, что после участия звезды в конкурсе ее гонорары повышаются в 2, а то и в 3 раза? У каждого по-разному. Кто как работает. Если можно съездить на Евровидение, потом расслабиться, ничего не делать, соответственно, ничего не будет. Главное не упустить вот тот момент того раскрытия перед публикой, когда она хочет тебя видеть, когда она хочет тебя слышать, и писать новые песни, выступать, стараться быть все время на виду и не упустить этот главный момент. Если его упустить, то тогда уже ничего не сделаешь. Скажіть, взагалі, наскільки професійні журналісти зараз випускають вищі навчальні заклади, і чи достатньо вишів, які випускають саме професійних журналістів? Ой, чесно кажучи, я вважаю, що вишів, які у нас дають дипломи про журналістську освіту, забагато. Чи достатньо професійні журналісти виходять з їхніх стін? Деякі так, деякі ні. Але мені здається, що насправді професійним журналістом можна стати лише, коли працюєш уже і набуваєш знань на практиці. Ну, зрештою, серед моїх знайомих журналістів багато людей, які не отримали журналістської освіти, але отримали навчання у перебігу того, як працюють. Це є запорука успіху. Ради развлечения вы переводите англоязычные рок-песни. Вы кому-то уже предлагали исполнить эти песни? Я их сам выполнял, користуючись службовым становищем, когда працював на украинской службе BBC, а потом на новом канале у студии. Что ж, делиться тем, что таке дорогое, пропонувати комусь. Можно використати самому. А можете зараз заспівати? Заспівати ні, а можу продекламувати. Давайте. А хто вас цікавить, скажімо, Слейд? Слейд, знаєте групу Слейд? Знаємо. Хто не знає групу Слейд, це була чудова, сказати, прямоефірна або живоконцертна група у Британії. І, наприклад, у них є така штука, яка називається «My oh my», що українською означає «Боже ж мій». А я вірю в жінку, Боже ж мій. І в кохання вірю, Боже ж мій. Ну і так далі, і так далі. Скажите, пожалуйста, какие по жизни вам встречали журналисты? Больше профессионалов или непрофессиональные? Честно говоря, конечно, профессиональные журналисты. И они работают и по сей день, и именно вот их профессионализм является как бы гарантией того, что... А тебе будут писать правильно. И вы знаете, нам повезло в жизни, потому что действительно в наше время мы работали, тогда журналистика, это вы знаете, какая профессия, тогда работали только профессионалы. Хотя сейчас тоже, я думаю, что в этом мало что изменилось, потому что время уходит, а мы встречаемся, как правило, с очень талантливыми, с очень честными, с очень мужественными журналистами. Это невзирая ни на возраст, но это очень приятно, что это сохраняется, традиция. Традиция профессионализма в журналистике, это очень важно, потому что вы пишете о жизни, вы можете написать очень хорошо, а можете написать очень плохо, и тем самым изменить человеку судьбу, ведь вы как врачи, от вас очень много тоже зависит. Скажіть, а зустрічалися на вашому шляху журналісти, які вас дратували? От просто не знали, що їм відповісти, якісь каверзні питання задавали або щось по типу того? Було разне. Звісно, буває, але
Ну, как-то выкручивались. Вы знаете, да. У нас вот совсем недавно в фестивале «Славянский базар» в Витебске подошла журналистка. Ну, и зная, что у нас юбилейный год, он там, значит, это было, ну, несколько лет назад, спросила у нас: скажите, а сколько вы лет вместе? Да, и мы, когда озвучили цифру, в ответ от нее услышали одно слово – ужас. Я думаю, что здесь ужаса никакого нет, просто за это время мы научились понимать друг друга, ценить друг друга, уважать друг друга, помогать друг другу, самое главное – любить друг друга. И желаем, чтобы любовь стала судьбой каждого из вас, кто сейчас нас смотрит. Чи існує журналістська етика у нас в країні? Її практично не існує. От її вчать в університетах, але як такої журналістської етики не існує на нашому телебаченні взагалі. А чому? Не знаю, з чим це пов'язано. Напевно, зараз такий час, коли всі хочуть епатувати, ведучі хочуть про себе якось голосно заявляти. А якщо ти будеш дуже толерантним і вихованим, це нікому не буде цікаво. Хоча, наприклад, на прикладі того самого Дмитрія Шепелєва, от я пам'ятаю, колись завжди приходив на музичний канал і спілкувався саме з ним. Це завжди був вихований, толерантний ведучий. Його неможливо було порівняти з його там колегами, знову ж таки, по прямим ефірам. От з ним було завжди дуже зручно, і ти знав, що людина ніколи тебе не опустить, не скаже ніяких жорстких, неприємних слів. А часто читаєш о собі неправдиві історії? Да, особливо в інтернеті, дуже часто можна прочитати щось, якусь ерунду. Ну, як говориться, знаєте, года, вони тебе роблять сильнее, опытнее, порой, когда слушаешь о себе какую-то небылицу, или что-то, казалось бы, колкое и неприятное, но ты на это не реагируешь совершенно никак, а даже можешь даже с этого посмеяться. А какую неправдивую историю про себя смешную, найсмешнейшую можешь згадать? Зовсім нещодавно написали, что я, чи це розповіли десь на якомусь музичному каналі, я насправді цього не бачив. Козловский ведет себя как Киркоров. Он пытался душить свою поклонницу. Насправді, до мене підійшла просто під сцену дівчина. А в неї на серветці було написано: «Я дівчинка, мені 15». І, ну, а там доросла вже жінка була. Я її намагався, от я присів, та, зі сцени, і її хотів повернути. А вона не хотіла обертатися. Та. Ну, і це було, ну, це було не сильно, але жест, от, наприклад, якщо я тебе візьму ось так, от, то це буде виглядати, що я її ніби якби взяв за горло. Тобто, якщо завтра буде новина Віталій Козловський, душі учасниці дуету «Доміно», ведучі «Світських хронік», то будеш знати, звідки взагалі вогонь і звідки дим. Дмитро, ми вас вітаємо. Ви отримали, я вважаю, дуже-дуже почесну нагороду. Розкажіть, будь ласка, от пізнавальні програми, вони все ж таки актуальні в нашій країні досі? Дуже дякую, вони дуже актуальні. І насправді хочеться, щоб люди більше подорожували, більше бачили, більше знали і реалізовували все це в житті. Ви знаєте, я хочу всім побажати, щоб люди самостверджувались тим, щоб знімали фільми, кліпи, щоб писали книжки, створювали музику. І тоді я вас запевняю, в країні от це гасло, що країні потрібні космонавти, композитори, нобелівські лауреати, спортсмени, чемпіони світу з футболу і, зрештою, просто гарні, добрі люди, насправді буде реалізовано. В країні буде дуже багато таких людей. Ви сьогодні прийшли зі своїм сином. Так, я вам хочу представити, це мій син Андрій. У нього теж сьогодні свято, він склав перший залік на першому курсі Інституту журналістики. Я тебе вітаю дуже. Плануєш стати професійним журналістом? Чітко дотримуватися професійної етики? Так, ми вже розглядаємо етичний кодекс українського журналіста, і йому треба слідувати. І взагалі я дуже пишаюся своїм батьком, і хочу бути схожим на нього. Дмитро, розкажіть, будь ласка, чи плануєте представити свій проект на телевізійних ярмарках саме, можливо, навіть світових?
Так, і не лише цей проект, я думаю, що це лише початок, вже є продовження. Ми привезли, як на мене, дуже такий, знаєте, людяний фільм про Грузію, тому що ми нібито багато знаємо про цю країну, це наші сусіди, але водночас і не дуже багато знаємо в зв'язку з тим, як змінюється ця країна. Та? Це вже другий етап, і ми запланували таку серйозну поїздку з Києва на узбережжя Атлантичного океану через всю Європу. Ви знаєте, є історичний факт, який описують дуже багато істориків, зокрема Норман Девіс, про те, що майже всі народи, не майже, а точно всі народи, які колонізували свого часу Європу, вони рухались територією України і йшли на захід. От ми пройдемо цей відрізок шляху і повернемось назад. Я думаю, що це захоплююча історія, і мені дуже хочеться це нестандартно, не форматно показати глядачам в Україні. Лично ви, що би ви хотіли бачити на українських каналах? Я взагалі мрію, щоб у нас з'явився канал рівня National Geographic або Discovery. Я сподіваюся, що Україна обов'язково підбереться до цієї достатньо високої мети, і як мінімум наші роботи будуть транслюватись на цих каналах також. Партнер програми Теравіва. Партнер програми компанія Мадонна. Ну що ж, свято журналістської майстерності добігло свого кінця, а ми вітаємо переможців. І хочемо пожелати їм, щоб їх золоті пір'я ніколи не притупились. А зараз всім глядачам від нас буде невеличкий подаруночок. Для всіх журналістів і не тільки. Щасти вам. До свидання. Давай розтворимося в глибоких озерах. Небом сольемся в туманах седых, и снова на землю ливнем прольемся, чтоб капельки стать одной на двоих. О-о-о.